Во! Бодряще, знаєте. Так починається майже кожен ранок 66-річного черкащанина Віктора Кузнєцова. Попри те, що пляжний сезон закінчився, чоловік щодня на пляжі. Каже, так заряджається на весь день. Горизонт, об'єм, простор. А тут от і чайки, лебеді бувають, понимаете, ну, природа. А здесь нравится, всегда чистенько, аккуратненько, удобно, искупался, сел, оделся, все это. І таких відпочивальників лише на Казбецькому пляжі щодня до сотні, розповідає 65-річний комунальник Олександр. Тому, каже, роботи тут, попри завершення літнього сезону, не поменшало. Убираємо водорослі. Продуваємо от цим агрегатом, вітродуйкою, продуваємо дорожки, убираємо мусор там весь, ремонтуємо скамейки, грибки. В общем, все там, все таке, там спортплощадку обслужуємо. Нині черкаські комунальники готують пляжі до зимового періоду. Паралельно розпочинають реконструкцію, каже начальник відділення пляжів Володимир Сухомудренко. Що буде робитися на кожному пляжі, залежить від самого пляжу. Оскільки у нас трошки різна тематика, різне призначення цих пляжів, вони знаходяться в різних місцях. Найбільші перевтілення, додають комунальники, чекають на Соснівські та Дахнівські пляжі. В майбутньому є реконструкція Дахнівського пляжу, де буде передбачена уже і гріль-зона, і велика парковка, і пішохідна доріжка з освітленням. На Соснівському роботи вже розпочали, розповідає майстер дільниці пляжів Тимур Башта. Трошки додамо перегал, їх реконструюємо, зробимо побільшими, даби було жителям комфортніше. Зробимо ще тротуарні дорожки, поставимо роздягальні, душові кабінки, тобто трошки ми його розширимо. Усі роботи, каже комунальник, формують, базуючись на побажаннях містян. І з ними у працівників пляжів тут налагоджений зв'язок. Вони вже знайомі між собою, так і можна їх назвати спорідними душами, тому що кожен день вони бачаться, підтримують зв'язок, вислуховують якісь поради або зауваження. І щоденно при обході наших територій ми вислуховуємо всі поради або зауваження. Загалом до перших морозів комунальники планують підготувати до зимового періоду та консервувати 6 пляжів. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному.